Як гадаєте, після 21-го розрядка відбудеться? Ну, знаєте, після 21-го буде 22-ге, да, і глобально якраз ми маємо прагнути такої ситуації, як, припустимо, існує в Сполучених Штатах, коли від президента не залежить комплексно, ну, от, припустимо, чи піде країна в неправильному шляху, чи буде там зламана система державного управління, да, а, ну, скажімо так, звісно, президент буде задавати тренди, але система оця стримувань і противаг, да, система, яка вона робить фактично в Україну Україні є стабільною, ця система. Ну, насправді є. Ну, ми зараз знаходимося в Верховній Раді, це ж не просто апарати народних депутатів, да, їх офіси, які працюють кожен над своїм вектором. І, до речі, дуже погано, що за останні роки, особливо на таких профільних ток-шоу, говорять, що от всі депутати мерзотники, що от Рада не працює. Ну, є різні, як завжди, у всіх, ну, у всіх частинах суспільства є люди з правильними цінностями, є люди з неправильними цінностями, але тим паче Рада, апарат працює. Кабінет міністрів, знову ж таки, як апарат працює, співпрацює з Європейською комісією, і насправді, ну, там ті речі, які можна оцінити як позитивні з точки зору адаптації позитивних норм європейського законодавства, да, це все, ну, відбувається в такій нецікавій, але щоденній роботі Кабінету міністрів. Ну, так само є питання до системи правосуддя, да, але тим паче, знову ж таки, я б не казала, що от прям всі судді вони продажні. Ми бачимо декілька яскравих прикладів, да, там оця справа Приватбанку, там ми бачимо приклади, там, не знаю, от рейдерства в Києві, там аркади, да, тобто є негативні приклади, але є і дуже багато позитивних. І люди, які не зверталися, припустимо, в своїх господарських чи адміністративних правах до суду, вони не можуть це оцінити. Тому, знову ж таки, після 21-го буде 22-ге, але наше завдання спокійно відноситися до державного управління. І якщо, знаєте, ну, в чому основний урок цих виборів, да? В тому, що істерика і ток-шоу не можуть замінити реальної політики. І якщо ми хочемо конкретну програму, якщо ми хочемо підвищення рівня життя, то якраз на парламентських виборах, які, ну, особливо там за президента Зе, якщо він стане президентом, будуть вирішальними, да, тому що ключові фракції будуть вирішальними, потрібно звернути увагу на нові політичні сили, на політичні сили, які вже існують.